Без гарячої води, але тільки через тиждень. Львівтеплоенерго розпочинає гідравлічні випробування, проте гарячу воду львів'янам відімкнуть лише з 16 травня. Наразі ж відбулась перевірка магістральних трубопроводів високою температурою. Котельна ТЕЦ-2 розігріли до 130 градусів. Ми не подаємо теплоносія в будинках, тобто теплоносій по будинках відключений. Ми тільки до своїх бойлерних і випробуємо всі характеристики так само трубопроводів тільки до бойлерних. А ЖЕКи попереджені вони тому, але не попереджені, щоб не дай Бог щось сталося, щоб не давали знати. Міць трубопроводу перевіряють раз на 5 років. Такі вимоги інструкції. А щоб мережі були не лише міцними, але й без внутрішнього накипу, воду, яку запускають у мережі, звільняють від заліза у спеціальних фільтрах. Ми перевіряємо на залізо, щоб не було відкладень в трубах. Знаєте, такі отої ржі. А вже з середи тепловики розпочинають гідравлічні випробування, але запевняють, літа без гарячої води не буде. У Шевченківському районі гаряче водопостачання мають відновити з 4 червня, у всіх інших – з 23-го.